припинення карного розшуку спільно з прокуратурою області в результаті проведення оперативно-розшукових заходів під час відпрацювання нашої області та міста Луцька. На гарячому було затримано групу злочинців, які займалися на постійній основі крадіжками з помешкання громадян, а також офісів та підприємств. Під час затримання даних осіб було вилучено грошові кошти, а також ювелірні вироби. Вони вчинили опір працівникам поліції, розшукали необхідність використання табельної вогнепальної зброї. Працівник карного розшуку пострілом вверх зробив попереджувальний сигнал для того, щоб припинити злочинні дії правопорушників. Дані правопорушники були затримані, в них було проведено 8 санкціонованих обшуків, де по місцю проживання було вилучено грошові кошти, ювелірні вироби, також зброя, граната F1. Відносно даних осіб порушено кримінальне провадження, дані особи арештовані терміном на 2 місяці. Вирішується питання про оголошення підозри за вчинення опору працівникам поліції, а також буде прийнято рішення по іншим злочинам, які були ними скоєні попередньо. Вони підозрюються у скоєнні таких 15 злочинів. Це кваліфіковані крадіжки з помешкань громадян, а також офісів, підприємств та організацій.